Хотів би звернути увагу на таку от цікаву ситуацію, коли в абонента лічильник, наприклад, визнається непридатним, підприємство наше встановлює безкоштовний лічильник, і, наприклад, через місяць експлуатації абонент знову нас звертається з, скажімо так, претензією, що даний лічильник, новий мається на увазі, набагато більше облікової газу, ніж попередній. Ми демонтовуємо цей лічильник, повіряємо і дізнаємося, що лічильник вкладається в межі метрологічної похибки. Тобто лічильник, відповідно, не є непридатним, він абсолютно нормальний, нормально функціонує. Чому така ситуація? Багато в пресі є і таких коментарів, що лічильники накручені. Ну, такого поняття не існує, тому що будь-який лічильник, який на заводі виробнику виготовляється, він проходить вхідний контроль безпосередньо на заводі виробнику. Після цього ми так само паралельно, вже перед експлуатацією, так само проводимо перевірку працездатності. Це вже виходить ніби як подвійний контроль. Але чому така ситуація стається? Насправді все дуже просто. Якщо попередній лічильник не дообліковував певну кількість кубів газу, то абонент, скажімо так, користувався інформацією з непридатного лічильника. Коли ми встановлюємо новий лічильник, він функціонує вже, як кажуть, ну, практично в нуль. Тобто відсоток похибки там, ну, складає в межах 1,5%, плюс-мінус 1,5%. І абонент, вже користуючись новим лічильником, вже оплачує ту реальну кількість кубів, яку він використав. Але абонент, ну, вважає, що попередній лічильник функціонував, хоча він крутився, але точність його показів була під сумнівом. Після перевірки виявилося, що він непридатний. Якраз у цих 20%, 20-30%, в залежності від того, яка була похибка, абонент вже сплачує, доплачує ніби як за той спожитий газ насправді, який він спожив, але вважає, що показник був попереднього лічильника вірний. От ця різниця і є от тим нюансом. Плюс до того хотів би додати, що сучасні лічильники більш точні, ніж лічильники, які використовувалися 20-30 років тому. Тобто точність вимірює набагато більша, і відповідно лічильник може враховувати такі витрати, які раніше попереднім лічильником у зв'язку з конструктивними особливостями було важко врахувати. Конкурент. Новини Луцька та Волині. Підпишись, поділись, прокоментуй.